Всім привіт! І сьогодні субота. Ми виїхали на закупи різних продуктів. Так. Сліва по 60, редиска по 15, яблуки по 40, 50. Будемо надіятися. Пірсики по 100, полуниця по 200. Так, помідорчики по 40, помідори по 70, грибини красиві. 40, 75. Косточка по 35, горіх по 25, цибулька по 25. Все посмотрим. Сливка. Це домашні. 40, цибулька по 40. По 30. Так, це бабульки продають, тут цін немає. А скумбрия почем? 185. Заморозок. Боже, яка тут смачна рибка. Дуже смачно. Так, ми вже трошечки скупилися. Купили і рибки, і овочів. А тепер у нас ще є кіт, який дуже голодний. Сидить. То зараз купимо. Трохи скупилися і тепер їдемо ще в Сільпо. Отак і пройдуть вихідні. У нас ще ж перчики є. А можна капусточки? Там 300 от цієї капусти. Зелені. Скільки різної смакоти готують. Боже, Боже. Млинці, вареники. Зрази картопляні. Каші різні. Рибка.
тюфтельки. А це гриль. А цілий нет уже, да, риби? Це ж була по скидці. Я йому оставлю. Я поїду. Так, виїжджаємо через парковку, скупилися, тепер підемо все це їсти, пити і відпочивати. Всім гарного, прекрасного, спокійного дня!